Футбол для 19-річного Ігоря Гатали став невід'ємною частиною життя. У 7 років хлопець розпочав навчання у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі, далі у Карпатах і Скалі. Вже рік хлопець грає за тернопільську Ниву і показує, що головне – достойні результати. Футбольний талант помітили і на всеукраїнському рівні. Ігоря вперше запросили на тренувальний збір студентської збірної України. Це був навчально-тренувальний збір до університету, яка відбудеться в Неаполі у 2019 році. Переглядали гравців з різних міст, з різних вузів. Близько 30 футболістів було на зборі. Окрім Ігоря з Тернопільського педагогічного, де він навчається на третьому курсі факультету фізичного виховання, їздили ще три футболісти – Андрій Різник, Микола та Іван Когути. Пару гравців, з якими виступаю – суперники в другій лізі, це з Буковини були двоє хлопців, і також з Полісся був один. А так решта всі з чемпіонатів з першої ліги були, з другої більше з сходу. У столиці футболісти були більше тижня, за цей час всі вони мали стати командою. За цей час провели 4 гри на меморіалі Макарова, зіграли з командами першої ліги, другої ліги і з дублем прем'єр-ліги. З Металургом Запоріжжя зіграли 3-0, з Колосом 3-0 програли, з Десною 2-1 програли і виграли дублі Кам'янської Сталі. Перш за все, це гарний досвід. Окрім того, шанс стати частиною студентської збірної України для Ігоря є неабиякою мотивацією проявити себе на всі 100 у весняних іграх другої ліги. Наступний збір студентської команди має відбутися наприкінці травня, на початку червня.